віддали шану іспанській тематиці такі композитори, як Леся Дичко у хоровому творі «Іспанські фрески» та Мирослав Скорик, який створив свій іспанський танець до драми Лесі Українки «Камінний господар». Композитор спочатку написав його для скрипки та фортепіано, та досить швидко твір набув шаленої популярності, і Мирослав Скорик його оркестрував. Тож віднині поширеною є версія для скрипки і струнного оркестру. А в нашій програмі іспанський танець звучить у виконанні Національного оркестру народних інструментів України. Диригент Віктор Гуцал.